Українські, а особливо кропивницькі маршрутки – це вічна непроста тема. В них відпадають колеса, не закриваються двері, не спрацьовують гальма, вони курсують нерегулярно або можуть просто не вийти на маршрут взагалі. А головне, ніхто не знає точно, скільки вони заробляють, відповідно, скільки б мали сплачувати податків і, відповідно, скільки не сплачують. Зате платять пасажири і, очевидно, скоро платитимуть іще більше. Вартість проїзду в громадському транспорті вкотре збираються підвищити, а час його роботи і кількість машин, нагадаю, нещодавно зменшили. На що підуть ці кошти і кому вигідна така ситуація? Про це говоримо сьогодні. Мене звуть Дарина Романська і це ток-шоу «Просто непросто». Отже, сьогодні говоримо про підвищення тарифів у громадському транспорті, за що, чому і що отримує пасажир натомість. Одразу зазначу, що ми запрошували багатьох перевізників до участі у цій програмі, власне, тих, які працюють в Кропивницькому. Погодився прийти в студію тільки один, і той запізнюється. Але у цій розмові візьмуть участь усі сторони, так би мовити, конфлікту, тому дочекайтеся обов'язково. І почну з короткого, так би мовити, бліц-опитування. Тому попрошу відповісти лаконічно, але конструктивно і змістовно. Чи їздите ви у маршрутках і чи задовольняє вас їх якість? Вікторе, почну з вас. Ну так, користуюся таким видом транспорту, як перевезення пасажирів у режимі маршрутної таксі. Ну що? Який номер маршрутки, якою добиралися сьогодні на роботу? Сьогодні? П'ятим номером. Угу. Вас задовольняє якість? Ну, в принципі, так. Да. Мене задовольняє. Спасибі вам. Цікава думка інших наших гостей. Євгене, що ви думаєте? Ну, я би не, спочатку би не говорив, що ми є сторонами конфлікту, а користую, звичайно, і не задовольняє. Давайте, ну, по-перше, я зробила таку трошечки поправку на те, що так би мовити конфлікту, але якщо говорити про рівень невдоволення користувачів і тим, що з нас зростають ціни, якістю обслуговування, то мені здається, що певний конфлікт тут все-таки прослідковується. Ну, я би сказав, ну, я думаю, ми це будемо обговорювати під час передачі, чи є це конфліктом взагалі. Користуюся і мене не задовільняє. Ну, не в повній мірі, я би сказав, задовільняє. Спасибі. Геннадію, якщо до вас, чи користуєтеся ви маршрутками, і що взагалі думаєте про рівень обслуговування в Кропивницькому? Ну, край рідко, бо я перейшов на тролейбус, можна сказати так. Угу. Бо в них мені просторніше, там є особистого простору більше. Маршрутка все ж таки, цього мені не вистачало, хоча зараз нема над головою в тебе дишачих перегаром там людей. Ну, все одно, більше тролейбус. Угу. Ну, іноді, да, доводиться там, звісно, коли тороплюсь. Дякую вам дуже. І, власне, на цьому моменті у нас з'явився ще один гість, якого я вже так заздалегідь зазначила стороною конфлікту. І тим більше буде цікаво, що він відповість на перше наше бліц-запитання. Дмитре, доброго вечора вам. По-перше, я вдячна за те, що ви все-таки долучилися. Ви один із небагатьох представників кропивницьких перевізників, які, власне, вирішили долучитися до цієї програми, бо всі інші відмовилися. І коротко про те, що ми тут вже обговорили, я запитую наших гостей, це бліц-опитування, і ви, власне, саме ваша черга відповідати, чи користуєтеся ви маршрутками в Кропивницькому, і чи задовольняє вас якість їх? Ну, користуватися я постійно маю справу з цим, тому я думаю, що питання не зовсім до мене. Ось, але що стосується рівня якості, то я скажу, що, можливо, я буду неправий в своїх тлумаченнях, але мене як керівника підприємства, то самого не влаштовує в той стан справ, який сьогодні ми маємо. В чому він полягає? Ну, по-перше, основні засоби виробництва нашої послуги – це є транспортні засоби. Що б ми не реалізовували, які б не впроваджували там ноу-хау чи якісь інші, скажімо так, речі, але перш за все якість обслуговування – це є транспортні засоби, якими ми перевозимо пасажирів. На жаль, на сьогоднішній день
рік транспортних засобів, які курсують за маршрутами в місті Кропивницькому, в середньому, більше 10 років. Я вас тут трошечки зупиню, тому що оскільки це бліц-опитування, ми ще говоритимемо про це, але я вам вдячна за відверту відповідь, оскільки я бачу, що гостей дещо напружило те, що я окреслила тему конфліктною. Але мені приємно, що для вас не новина, що користувачі власне цих послуг можуть бути невдоволеними. І, власне, от стосовно технічного стану і інших деталей, я б хотіла продовжити розмову, Вікторе, з вами стосовно контролю цих моментів. Ну, тобто, як ви контролюєте технічний стан, як ви контролюєте прибутки, не ви особисто, мається на увазі міськрада, як контролюючий, як відбувається ось ця контролююча складова? Ну, відповідно до умов договору, ми технічний стан не контролюємо. Угу. Технічний стан контролює Укртрансінспекція. Угу. От вони спеціалісти в цьому напрямку. Кожний перевізник один раз на півроку проходить технічний огляд на спеціалізованих. Обов'язковий техогляд. І вже наявність, скажімо так, такого документу у вигляді сертифікату надає право перевізнику здійснювати на тому транспортному засобі перевезення протягом 180 днів. Ми регулярно контролюємо санітарний стан, скажімо так. Це у контексті ковіду чи взагалі? Чи так постійно було? Взагалі, в тому числі. Ну, скажімо так, в якому стані знаходиться обівка, скажімо так. Це дуже багато нарікань з боку користувачів послуг, повірте. Я сам дивлюся, що є у нас маршрутки, скажімо так. Я навіть не хочу, думаю, що не розкрию тут такої великої таємниці, але є у нас залучений транспорт перевізниками. Це не заборонено законодавством, це фізичні особи, які мають у своєму розпорядженні транспортні засоби, укладають угоду з перевізниками і виставляють транспортні засоби вже на маршрути відповідно до тих маршрутів, на які вказує саме перевізник, і там працюють. То от моє враження, що там, де люди самі відповідають за ті інші транспортні засоби, не є власністю перевізника, то вони в досить належному стані утримуються. Там, де тільки перевізника машина, там ми можемо спостерігати отакі зауваження з боку користувачів, які нерідко і від журналістів до нас надходять, і від саме тих, хто користується тим транспортом, що вони в неналежному стані утримуються. Обівка стара, салони не придбані і все таке інше. Я ось стосовно цих моментів, контролюючих, так, я хотіла ще уточнити, тому що ми маємо представника громадської організації, які намагалися, власне, прослідкувати складові, які впливають на формування вартості проїзду. Ну, тобто, і там є багато складових, зокрема, я так розумію, і якість обслуговування має туди якимось чином входити. Можливо, помиляюсь. Розкажіть, будь ласка, про цей ваш досвід і що вдалося визначити, що ні. Ну, насправді, та інформація, яка наявна, то дещо вдалося вияснити, дещо не вдалося, бо її немає, цієї інформації. Ну, наприклад, ви запитали, чи якимось чином контролюється пасажиропотік, або чи контролюється кількість грошей, які заробляються, для того, щоб формувати, наприклад, подальше підвищення ціни, на сьогоднішній день немає реальної інформації. Тобто ми беремо дані, які дають перевізники, і міська рада їх бере, і жодним чином ці дані нічим не підтверджені. Фактично, це просто твір на вільну тему від перевізника до міської ради. Це, власне, ще один момент, на якому я хотіла зупинитися стосовно кількості пасажирів і кількості прибутку. Геннадій, ще хотіла тебе долучити до власне цієї теми, тому що знаєш, не один журналістський матеріал ти підготував про стан і громадського транспорту, і ціни, зокрема. Твоє враження і як користувача послуг, і як власне журналіста, де тут є такі моменти, які які пересічний користувач, можливо, не враховує. Дивіться, чомусь люди не розуміють, що
Ну, я як вміняєма людина, я проти підвищення ціни на будь-що. Ну, люди не розуміють, що прибутки, які там вони не є, вдвічі порубав цей карантин. І ще такий момент. Підвищились ціни на все. Да? Ну, за електрику там, це ж можна 2 місяці не платити, а там мораторій на ціну, там, пеню не нараховувати, за газ там можна потерпіти, там, за прибирання території. А за маршрутку викладі положу одразу. Це, звісно, накладає... Це стосовно самого обурення, да. Зрозуміло. От менше протестує проти там, підняття цін на електрику. Ну, там, 1,5 людини вийшла, там, щось помітингувала. Ну, типа, а коли ми подінемося? Так що я з розумінням ставлюся до того, що може бути, що ціна зросте. Хоча це мені дуже не подобається, звісно, річ. Але в цілому ставишся з розумінням. Це також важливо. Момент, який мене обурює як споживача, буду відвертою, ну, окрім там рівня якості послуг, про який ми вже так трошечки зачепили, це те, що сплачуючи за проїзд, є відчуття, що я долучаюсь до якоїсь корупційної схеми. Тому що я не маю впевненості, що цю сплату хтось фіксує, що вона, ну, що з цієї суми буде сплачений податок і так далі. Дмитро, скажіть, будь ласка, як ви контролюєте, скільки коштів отримав водій, ну, до прикладу, там, за один виїзд на маршрут або за день? Я не знаю, як це у вас відбувається. Ну, і... це взагалі звичайна процедура по касовій дисципліні мається на увазі. Тобто в нас є каса на підприємстві, вони по кінцю дня здають повністю всю виручку в касу, вона... відповідно до бухгалтерського обліку обраховується і далі йде в банк і йдуть певні платежі, в тому числі і податки. Хочу тобто... заокреслити, що це не значить, що я вас звинувачую у якійсь там корупції. Ну, я вас розумію. Тобто, я мова хочу йде сказати про систему, особисто, як прослідкувати кількість? Ну, для того ми там і знаходимося, ми контролюємо ці процеси. Це є основа, скажімо так, перевезень. Тому що якщо цей процес безконтрольний, то і взагалі транспорт не буде працювати. Я маю на увазі, що водій може не здавати ту виручку. Ну, тобто, в принципі, ми довіряємо професіоналізму і чесності водіїв, по факту. Ну, ви хочете сказати особисто про нас як про підприємство? Чи ми довіряємо їм, чи... Чи в нас виконується процедура, яка повинна додержуватися відповідно до законодавства? Чи, ну, чи є якийсь облік? Як це відбувається на практиці? Обов'язково. Добре, Вікторе, тоді, можливо, ви у цьому сенсі поясните, тому що я так розумію, що як ви, наприклад, розумієте, скільки конкретний маршрут? Це питання врегульовано взагалі наказом Держбуду. Цей наказ йому вже... років під 20. І він є чинним. Кожний працівник, який виходить на маршрут, зокрема водій, він отримує квитково-обліковий лист. Його форма затверджена цим наказом. Я просто не пам'ятаю його номер. І вийшов на перший рейс, записав, що видав квиток під номером таким-то. Закінчив рейс, або ж оборотний рейс, якщо він є оборотним у нього. Записав, що от закінчив він рейс з видачею такого квитка. І так по кожному рейсу. А потім приїхав і здав виручку відповідно до, так би мовити, касу, відповідно до квиткового облікового листа, де в нього, наприклад, там 10 рейсів здійснив, от по кожному є записи. Відповідним чином і є облік перевезених пасажирів, і є облік по отриманій виручці. І тоді здав касу, як каже Дмитро Васильович. Так регульовано це законодавством на рівні держави. І вона є, це законодавство є обов'язкове і для комунального транспорту, і для приватного транспорту. Дивіться, ми можемо, ну, про ці речі дуже багато говорити і дуже багато дискутувати, але ви можете подивитися на загальну картину по всій Україні, що це іде, скажімо так, не,
не тільки цей процес, не тільки в місті Кропивницькому або в області, це, на жаль, процес іде по всій Україні. Тобто це обмеження карантинні, вони зачепили весь громадський транспорт по всій нашій державі. І саме ті, скажімо так, витрати на паливо, ну, я маю на увазі здорожчання того палива, тієї ж самої електроенергії для підприємств вона стоїть 4 гривні 17 копійок на сьогоднішній день за кіловат. Вони змушують переглянути нормативні витрати перевізників та підприємств. Тому цей процес, він не є для нас легким, але ми мусимо його подолати, тому що від цього залежить дуже багато, скажімо так, складових перевезень взагалі. Можна доповнити? Розумієте, вся проблема, скажімо так, з громадським транспортом, от я як бачу цю проблему, все ж таки, це наявність регулювання тарифів. Ви знаєте, з урахуванням того, що практично всі складові, які споживають перевізники для того, щоб забезпечити технологічний процес, всі ці складові, вони не знаходяться на державному регулюванні. Абсолютно. Розумієте? І паливо, і все таке інше. А ми залишились десь там, вибачте, трошки в середньовіччі і диктуємо перевізникам свої ціни. У нас досить таки конкурентний, я хочу вам сказати, ринок. У нас маршрути накладаються один на одного десь інколи на 70%. Тому я вважаю, що держава повинна була б забезпечити зняття оцього державного регулювання, яке покладено на органи місцевого самоврядування відповідно до 28 і 30 статті Закону про місцеве самоврядування в Україні. І приведу вам добрий приклад. В 16-му році було відмінено, скасовано державне регулювання на перевезення пасажирів у приміському, міжміському та державному сполученні. І вже майже 5 років підприємці, які здійснюють перевезення і по області, і міжобласне сполучення, вони самі встановлюють тарифи і лише повідомляють замовника про зміну вартості. Що ми бачимо? Десь ми бачили якийсь конфлікт, скажімо так, на цьому ринку. Абсолютно. І тарифи, скажу, от я колись працював в антимонопольному комітеті, в тому числі в мене мої обов'язки входило здійснювати контроль, розглядати скарги, в тому числі і по транспорту. І я не бачу, щоб були такі гучні, скажімо так, конфлікти на цих ринках. У нас ще в місті залишилося це державне регулювання, ну, не державне регулювання, воно державне регулювання, але через органи місцевого самоврядування. І я отак уже доходжу до висновку, що треба державі все-таки переглянути свої позиції відносно от саме цього процесу. Тому що це стримує в першу чергу і розвиток транспорту, от саме. Скажіть, будь ласка, ви транспортної галузі. Ви коли сьогодні вранці їхали на роботу, вам квиток дали? Да, мені дають квиток. Вони знають мене в обличчя, бо я частенько здійснюю перевірки і на кінцевих зупинках, і все таке інше. А як щодо інших пасажирів? Ну, розумієте, інколи хочеться, знаєте, так, розслабитися і все ж таки хоча б... І не спостерігати за цим, ви маєте на увазі? Ну, я з вами погоджуюся. От, погоджуюся з вами. От і навіть скажу більше. Після цієї розмови, мабуть, ми, оскільки ви, скажімо так, дуже велика питома вага, от, скажімо так, цієї передачі вже, яка пройшла, присвячена саме наявності квитків, ми, мабуть, візьмемо так собі на озброєння і займемося саме перевізниками в частині того, щоб все-таки вони дотримувалися дисципліни касового обслуговування. Розумієте, в чому нюанс? Але я б тут хотіла, я пропоную договорити. Да. Да. Але ж, я думаю, що кожен громадянин, який сідає в транспортний засіб, теж повинен проявляти якусь громадську свідомість. Це важливо. От, тому я інколи бачу, що намагаються там водії
видати цей квіток, ну, інколи кажуть, що нам це не потрібно. Я так думаю, що все ж це... Тобто все водії, ж це... водії намагаються, а пасажири не беруть? Бували такі випадки, я особисто за цим спостерігав. Але вважаю, що відповідальність саме за те, що водії не видають примусово квитки пасажирам, все-таки лежать на перевізниках, не на водіях, а от, наприклад, на перевізниках. Зараз ми запитаємо перевізника. Хочу ще трохи звернутися до пасажирів. Євгене, ви берете квиток, коли маршрутку користуєтесь? Ну, дивіться, я проживаю досить давно в Кропивницькому, практично все своє життя. І ну, в мене були такі випадки, коли заходили давно, ще просили квитки люди, і водії давали просто цю пачку квитків, кажуть, беріть, скільки вам потрібно. Тобто, а щоб видавали квитки, ну це ж реально, ми ж живемо в цьому місці, ніхто не видає. Тільки в тролейбусах і в автобусах, от і електротрансу дають, звичайно, бо безквитковий проїзд, штраф. Угу. Геннадій, я пам'ятаю, що ви надаєте перевагу все-таки більше тролейбусам, і все ж, ймовірно, буваєте в маршрутках періодично. Квитки берете, дають, є вони в наявності, кажуть, беріть скільки хочете. Ні, ну, кілька разів бачив, що просто там лежить, чи навіть висить там на почті. Ну, дійсно, бери скільки хочеш. Але тут питання таке, що у нас немає навіть культури такої. Ну, ми привикли, що на ринку, хто, як багато людей на ринку щось купують чи просять там чек. Там. Ну, один з 20 тисяч, мабуть, да? Чи скільки ще таких бізнесів, ну, громадська биральня там поруч, вона платна. Що там, хтось видає чек за послуги. Там. Люди не привчені до цього, на жаль. Якщо б загал вимагав би, то отримували б квитки. Маю надати слово перевізнику. Дмитро, скажіть, будь ласка, чи взагалі відіграє щось наявність чи відсутність квитка у пасажира? Ну, тобто, чи є взагалі сенс їх брати, наскільки це важливо саме для вашої сідно? З точки зору законодавства, то вони у нас повинні бути. Ми повинні вести облік саме через квитки. І так воно робиться. Але, да, дійсно є така тенденція, що пасажиру цей квиток зовсім не потрібен. І, скажімо так, саме відношення пасажира до цих квитків стимулює водіїв просто не звертати особливу увагу. Хоча облік пасажиропотоку ведеться через квитково-касову дисципліну. Чи можна додати? Ну, насправді, квиток – це ж договір на надання послуг з перевезення. І якщо, допустимо, ну, не дай Бог, пригода дорожня транспортна, то іноді складно доказати, що ти дійсно був у цьому автобусі їхав тоді. Ну, нема ж квитка в тебе. А ну, докажи. Були такі випадки десь в інших містах, що грамотні юристи там... Там намагалися пасажири засудити перевізника за те, що постраждали в ДТП. А громадний юрист в суді зараз був. А докажіть, що ви були. Де ваші квитки на надання послуг з перевезення? Ну, насправді, момент... скільки ситуацій не було, але... Ні, в нас такого не було. Ні, були такі ситуації були, взагалі по місту, да, і проблем не було, і було страхове відшкодування, тобто все відповідно до законодавства. Ну, це від порядності ще перевізника залежить, мабуть. Тобто, знову повертаємося до обліку пасажиропотоку. Тобто, по факту, ми не маємо уявлення, тобто ми з голови беремо ці цифри. Дивіться, ну, перевізник... Не так, перепрошую, тільки уявлення ми і маємо. Перевізник, з голови їх не бере, це 100%. Ну, це я вам відповідально заявляю. А що стосується пасажира і, наприклад, замовника перевезень, то, ну, це, як вам сказати вірно, це особиста справа того чи іншого підприємства. Це, ну, має увазі обсяги перевезень. Тим паче, що перевізники зобов'язані звітувати відповідно до статистики за кількість перевезених пасажирів. Ну, це не є якась... Можна я доповню Дмитра Васильовича? Розумієте? Тільки лаконічно, прошу, у нас залишається небагато часу, маємо ще говорити пільговиків. Обсяг перевезень впав катастрофічно. По-перше, люди перестали користуватися, я так дивлюся, загальна тенденція. Користуватися громадським транспортом? Да, ви серйозно так думаєте? Незважаючи на ці черги, що вечора... Я працюю на дистанційній формі, так що я в п'ятеро рідше. Да.
А на зупинках люди стоять, вони каву п'ють на зупинках. Ну, розумієте, що якщо я вам засвічу, ну, не засвічу, а доповім ці цифри, це вражаюча статистика. Вражаюча. А чому тоді неможливо взагалі виїхати із центру, ну, кожного вечора? Я просто хочу наголосити, тому що під час підготовки цієї програми я справді, ну, по-перше, у нас є опитування, які робили журналісти CBN, невдоволених пасажирів, які казали, що ми розуміємо, що певно необхідно підвищувати вартість приїзду у транспорті, але їх мало, неможливо виїхати і взагалі якість сумнівна. Ну і зрозуміло, що робимо трошечки акцент на те, що в цілому завжди споживачі були б раді платити менше. Другий момент. Сегмент Кропивницького Фейсбуку постійно скаржиться на те, що неможливо поїхати з центру, знову ж таки, що недостатньо транспорту, про те, що, ну, і час пік, і, як мені здається, це очевидні проблеми, з якими ми стикаємося. Я, власне, тому вирішила не витрачати на це час. Але, здається, у вас інша думка, і буде коректно, якщо ви продовжите її висловлювати. Абсолютно інша думка. Ну, я, по-перше, хочу запропонувати вашим колегам попробувати проїхати не в години пік. І ви побачите, що транспорт, що комунальний, що приватних перевізників повітря возить, він заповнений наполовину. А в чому проблема систематизувати його так, аби у час пік ми мали цей транспорт, а в момент, коли він не такий затребуваний? Дивіться, для цього потрібен, по-перше, транспорт. Дивіться, розкажу спочатку за комунальний транспорт, а потім перейду до приватних перевізників. У Дмитра Васильовича може бути своя думка, але я вам говорю те, що реальний стан речей. Комунальний транспорт не може справитися з тим, тому що перевозив четверо менше, ніж раніше перевозив. Тому що дозволено тільки по сидячим містам, відповідно до постанови Кабміну. Ви через ковід маєте увагу. Через ковід. А приватні перевізники, вони не можуть у години пік випустити в два рази більше транспортних засобів через те, що рівно через годину уже половину цього транспорту возе повітря. Розумієте? От проблема все-таки в заборонах, які встановлені Кабінетом міністрів України. Постанова 1236 від 9 грудня 2020 року. Чому я такі висновки роблю? Я не боюся навіть такі висновки робити. Відповідно до договорів, які укладені на перевезення з приватниками, перевізниками, вони повинні десь приблизно 350-355 машин виставляти кожного дня. Нема кого возити. Зараз вони перейшли на формат, коли вони возять і виставляють транспорт максимум 200 одиниць. Сьогодні, наприклад, 182 одиниці, вчора 162. Ми ж не скриваємо від вас цих речей. Мені просто боляче дивитися і на комунальний транспорт, і на транспорт приватних перевізників, коли вони возять повітря. В години пік всі, вибачте, вискочили за таке слово. Хочуть поїхати зразу. А ви пробували поїхати о 6-й годині, коли транспорт приватних перевізників, я от сьогодні їхав п'ятеркою, да? Я сів о 7.20, о 6.20. І до самого центру п'ятерка йшла наполовину заповнена. Може б ми подумали про те, що якщо ми хочемо проїхати без проблем і все таке інше, ми, може, перейшли якийсь формат інший, роботи підприємств, все таке інше. Люди, ви ж, вибачте, от я проживаю в районі Жадова. Я дуже перепрошую. Люди ми вийшли в Жадова і хочуть зразу поїхати о 7.30, щоб о 8.00 бути на роботі. Тобто ми маємо просити користувачів послуг трошечки підлаштуватися так під ситуацію. Я вас почула, спасибі. Дмитре, як ви вважаєте, як можна регулювати цю ситуацію? Ну, в даний час цю проблему я навіть не знаю, як правильно вирішити, тому що ми знаходимося між молотом і наковальней. Так, між замовником перевезень, який регулює наші можливості, і пасажиром, який потребує більшого комфорту, більшої якості, більшого
такту руху цих транспортних засобів. Тому ми, ну, те, що зараз ми в змозі, ми виконуємо, на жаль. Розумієте, перевізники зараз, так само, як і комунальне підприємство, отримує перелік послуг для забезпечення своєї безпосередньої діяльності за цінами, які є європейського рівня. Але ж тариф у нас не є європейського рівня. Тариф європейського рівня – це 1-1,5 долара, отак, скажімо так. А ми хочемо мати ціну на газ, на електроенергію, на всі матеріали, які застосовуються перевізників. Повірте, і ви про це добре знаєте, європейського рівня, бо нас навіть продуктова група вже переважає. Чекайте, якщо ми говоримо про європейський рівень... Але ви хочете їхати по 7 гривень? Чекайте, ну, ми хочемо їхати в нормальному транспорті. Давайте зробимо тариф. Тому що європейський рівень – це коли транспорт приїжджає у конкретний час, і навіть якщо він порожній, він давайте все рівно зробимо тариф. Виконує ви підтримуєте свою функцію. Тариф на рівні європейського рівня, а потім перевізники, можливо, акумулюють кошти спочатку... і придбають необхідні транспортні засоби. Чому не зробити спочатку, надати якісну послугу, щоб люди були готові за це платити? У них просто немає для цього коштів. У людей також немає для цього коштів. Ну от бачите, в якій ми ситуації, отакій. Які є варіанти виходу з цих ситуацій? Власне ж, ми до цього і тут і зібралися. Євгенія, та я насправді не знаю, я не такий великий спеціаліст в цих таких високих матеріях. А, ну, мені здається, що, по-перше, потрібно мати достовірну якусь інформацію для того, щоб робити якісь висновки. Ну, коли ми говоримо про інформацію, яка, ну, хтось комусь щось сказав, а хтось щось подумав, там перевізники сказали, давайте по 9, міська рада каже, та давайте по 7. Звідки хто бере ці цифри, незрозуміло. На сайті міської ради ніякої інформації немає. От будуть публічні обговорення щодо цих тарифів, підвищення вартості. Ну чому б не зробити в тих же тролейбусах і автобусах оголошення про те, що люди прийдіть і на громадські обговорення, консультації щодо того, ну, висловіть свою, можливо, думку. На зупинках громадського транспорту теж у нас стоять гучномовці, отам оголосити. Ніде ніякої інформації на сайті немає. От ми, ну, на що ви розказуєте? Ну, на сайті? Ну, ви немає. Представляєте територію успіх? Так. Ну, на сайті ж немає в доступі, ну, щоб якщо, люди могли зайти і подивитися. А якщо ми зараз підемо і подивимося, навіть не виходячи з цього приміщення, і якщо ця інформація є, яка, то ви заберете публічно? Яка саме інформація? Інформація про проведення громадських обговорень 26 числа ні, о 9 годині. Що ви вводите в оману от на мікрофон? Про що ви взагалі розмовляєте? Ви особисто отримали всю інформацію від першої сторінки до останньої, там більше 200 сторінок по тарифу. І ви зараз заявляєте, що перевізники сказали, а міська рада сказала, ми погодимося. У вас повністю розрахунки цих тарифів. Ви можете принести в студію і показати. Так ми їх уже показали. Я можу принести, я просто не знав, що таке питання. Дивіться, я не про те, що немає інформації про проведення... Ви просто заберіть, будь ласка, свої слова. Дайте я відповім, не піднімайте не на мене по-першому. Не треба, давайте так. Ми все ж надамо так можливість... Людина водить в оману всю громадську сміст. Ви 10 разів сказали громадську в оману, не даєте мені відповісти. Дивіться, я вибачте, сказав про те, що... Вибачте, потрібно мати, коли такі речі говорити. На сайті міської ради в розділі консультації з громадськістю є оголошення про проведення. От заявляєте, що є, що я немає. Я кажу про це. Але чи, ну, це той канал комунікації з цільовою аудиторією, що люди прийдуть, вони що всі заходять на сайт і розділ консультації. Чому не зробити це, щоб люди доступним способом отримали цю все інформацію? Зроблено. Все зроблено. Формально зроблено. Формально будуть проведені запросили обговорення. Запросили всі громадські організації, які тільки є в місті, по одному представнику до 426-ї кімнати, і про це ви зараз громадськості, членам територіальної громади доведете, будь ласка, всі приходьте. Я на тільки обговорення сказав про канали комунікації, чому не зробити це, щоб ця інформація була доступною для людей. Річ у тім, що йдеться не лише про доступність цієї інформації, а й, власне, зрозумілість, для чого ми тут, власне, усі зібралися, аби це обговорити. Це ж проблема, яка виникла не учора, умовно кажучи. Тобто вже не перший рік. Щоразу, коли заходить мова про те, що потрібно збільшувати вартість проїзду, знову всі ті самі нарікання. Там на якості транспорту, на тому, що ми не можемо зрозуміти, власне, кількість людей, пасажиропотоку і так далі. Чому
Ну, тобто, вже заходила мова про електронний квиток, вже заходила мова про GPS, і, власне, начебто, от-от усі щоразу намагаються це впровадити, і досі ніяк. Дмитрий, я б хотіла вас долучити до обговорення. Ну, знаєте... Чи реально взагалі в Кропивницькому зробити електронний квиток? Все реально. Комунальне підприємство показало, що і розвивати транспортне підприємство реально. Але яких коштів це обходиться тому ж самому міськвиконкому або тому чи іншому перевізнику для того, щоб забезпечити той транспортний засіб належним технічним станом або оновити рухомий склад. Все реально, але, на жаль, ми завжди маємо проблему з фінансуванням. Це більше того, що реально це ще й передбачено цим договором, який був укладений. Що ви маєте на увазі? Ну, ці GPS-навігатори і... Правильно, їх же треба за рахунок чогось... Придбати. Не, ну, вони я просто кажу вони про умови договору. Договір же ж у нас є, це все в договорі. Договір є. Замовники, не замовники, а оператори послуг цих GPS-навігаторів, вони виставляють суми за обслуговування, ну, абонплату. Тому що ці послуги комунікації коштують певних коштів. Ну, я маю на увазі їх... обслуговування цих GPS-систем. Коли стає питання, чи то повинна машина отримати нову резину, чи заплатити за обслуговування того GPS-навігатору, то певний, що перевізник буде не обирати пріоритет саме обслуговування транспортного засобу, бо це є основою перевезень. Я б ще хотіла уточнити такий момент, що ну, електронний квиток і взагалі ось ця ну, система валідування, так би мовити, це ж, власне, і також і про прозорість доходів. Абсолютно вірно. Чи є сенс у тому, аби, ну, можливо, зробити зусилля один раз, але таким чином налагодити саму систему цієї роботи? В чому складність? Ну, система... Валідаторами користуються, валідуванням, як ви кажете, користуються від 10 до 20% пасажирів, які користуються транспортними засобами. Тобто, чинним законодавством не заборонено розраховуватися готівкою. І тільки от, якщо ми, а ми провели вже от для комунального підприємства відповідну роботу, то установи, які займаються саме цим питанням, вони нас попереджають, що всі наші витрати, це витрати, на які ми будемо йти цілеспрямовно, але ми повинні знати, що лише від 10 до 20% будуть користуватися люди саме електронним квитком. Маю просто встигнути запитати вас про скорочення пільгових категорій пасажирів, оскільки це ну, досить актуальна така тема, яка наробила галасу. Хто в результаті матиме право на пільговий проїзд? Я не розумію вас. От питання ви, будь ласка, уточніть. Яка це галузь? Міський голова заявив про скорочення пільгових категорій. Взагалі пільговий проїзд, ну, це у якому сенсі навантаження, ну, в якомусь серйозному сенсі навантаження взагалі на систему і так далі. Як ми виходитимо з цієї ситуації? Ну, поки що питання це на початку опрацювання. Тому ще рано говорити про це. Я думаю, що ми не будемо в такому форматі зараз. Да, є проблема. У нас майже 50% міста має пільги, повірте. 50%, майже 50% проживаючих в місті мають пільги. Ну, держава, чесно скажу, мабуть, вже загралася з цими пільгами. Всі мають пільги. То держава, тобто, повинна, держава повинна була би і компенсувати ці пільги, розумієте? Але все це повісили на місцевий бюджет. От чому справа. Чи завершу таким трошечки, можливо, філософським запитанням. Навіщо взагалі місту маршрутки? Чому повністю не прийти на комунальний транспорт? Ну, я думаю, що ви самі повинні розуміти, і якщо ви є активними користувачами транспортної галузі міста,
ну, скажімо так, десь близько 70% минулого року, не минулого, а 2019-го, брав на себе перевезення, відповідно до статистичних даних, брало на себе комунальне підприємство. А от у зв'язку з ковідом, ви знаєте, позиції майже вирівнялися. Тому що все-таки приватний перевізник везе 14 чоловік в салоні, а комунальне підприємство лише 25% від тої спроможності, яка дозволяє транспортний засіб і технічні характеристики. Ну і, скажімо так, в такому форматі, думаю, і за умови того, що місцевий бюджет не обмежений в частині придбання транспортних засобів, ми ще довго будемо спостерігати на маршрутах міста маршрутні таксі. Друге діло, що якщо у нас відповідним чином буде ціна на проїзд, то будуть і якість перевезень, і можливе поліпшення транспортних засобів. Якщо ми будемо тримати тариф на такому регульованому рівні, на мінімальному рівні, ну, чесно скажу, що очікувати якихось зрушень в цьому питанні не потрібно. Євгене, ви досить серйозно і глибоко занурились у тему і взагалі і прорахунку вартості квитка і взагалі проїзду у громадському транспорті, і взагалі, що стосується цієї системи. Ви і у ролі експерта, і у ролі споживача. Як ви вважаєте, що перш за все необхідно зробити, змінити у цій системі, за що потрібно взятися, аби ця ситуація стала комфортною? Та для я не знаю. Насправді я би радив всім купувати електросамокати, велосипеди, так буде зручніше набагато. Якщо ми говоримо про, ну, скажімо, пенсіонерів і так далі, яким не дуже зручний варіант електро... Зараз куча різних таких різних гаджетів. Я насправді, я, ну, от я не знаю, що треба тобто зробити. Мені здається, що треба просто тобто зробити те, цей ринок прозорим, і щоб люди мали якусь інформацію. Тому що в засобах масової інформації поширюється про те, що буде підвищення вартості проїзду. Потім нам говорять про якісь розрахунки, які, ну, от ми порівнювали 17-й і 20-й рік, які перевізники надавали свої розрахунки. Ну, там є певні незрозумілі неточності, наприклад, по довжині маршруту. Ну, чому змінилася там на 2 кілометри маршрут? Незрозуміло, хоча маршрутка їздить по тому ж самому, ну, маршруту. І, а це ж складається, знову ж таки, в собівартість підвищення цієї вартості проїзду. Незрозуміло, звідки беруться оці цифри взагалі, насправді. І тому, яким чином з цього виходити? Ну, мені здається, що цей ринок має просто стати більш прозорим. І мені здається, що цей ринок має вийти, знову ж таки, в ринкову економіку, коли він буде самодостатнім і коли будуть пропонувати платити 15 гривень. Ну, ніхто просто їздити не буде цим маршрутом. От і все. Геннадій, ви кажете про те, що має бути дисциплінований, власне, і сам користувач послуг, перш за все. Ну, і відповідальним, і має розуміти, за що він платить. І все ж, окрім ось цієї відповідальності самого споживача, що необхідно змінити, перш за все, у самій системі? Ну, знав би я відповідь, я б з Ілоном Маском зараз би сидів десь там. На Марсі. В Україні, так. Ну, можна було б, ну, це, може, фантастичне таке, в приказному порядку перевести усі міські заклади, всякі комунальні, режим роботи на 10-ту годину і скоротити до 7-ї. Це зніме нагрузку у час пік, плюс дасть прибуток перевізникам в інший час, окрім чого. Ну, час пік розподілиться там, і більше пасажирів можна перевезти. Ну, я не знаю, наскільки це реально. Саме організаційний момент. І про союзи зразу встане чи хтось. Ну, можна згадати про другу зміну, яка була, ну, нормальним явищем. Може, наше велике підприємство. Ні, ну, вони і так там багато працюють, там, і в три зміни. Ну, зрозуміло. Це так. Дмитре, я не знаю, чи обурило вас запитання, навіщо взагалі потрібні маршрутки і чи можна перейти на комунальний транспорт. Але мені все ж, ну, цікава ваша думка стосовно цього, або ж якесь основне побажання, що потрібно змінити, аби система була і комфортною для вас, як учасника ринку, і для споживачів. Ну, дивіться, я ж скажу, все у нас реально, але потребує певного забезпечення. Ми ж показали, що середнім класом можна працювати в місті Кропивницькому. На жаль, наші автобуси сьогодні стоять, тому що ми не в змозі забезпечити
обслуговування, ну, належним чином. Це перший центральний, так? Да, на жаль. Ось. Але, в принципі, якщо замовник перевезень дасть змогу хоча б працювати в тих мінімальних рівнях, які дадуть можливість курсувати саме середнім класом, то ну, той маленький клас, який зараз обслуговує місто, він просто зникне та й все сам по собі. Дякую вам дуже за розмову. На жаль, вже зовсім не залишилося часу. Я також дякую глядачам за увагу. Робіть висновки, бережіть себе. Це було ток-шоу «Просто-непросто». Я, Дарина Романська, побачимось рівно за тиждень.